Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює Оксана Кот. Вітаю. Сьогодні у випуску розповімо, наскільки зросла кількість безробітних волинян у період карантину. Розкажемо, скількох паліїв сухостою із терні оштрафували рятувальники під час жнив. Та покажемо стіни, яких будинків у Луцьку розмальовують вуличні художники в рамках арт-фесту. Кількість безробітних на Волині зросла майже на 90% у порівнянні з минулим роком цього періоду. Станом на сьогодні на обліку в обласному центрі зайнятості перебуває 15 580 осіб. На початок карантину у березні за допомогою у пошуку роботи звернулося 9100 безробітних волинян. Про це розповів Суспільному керівник Волинського центру зайнятості Роман Романюк. Як бути, якщо ви втратили роботу під час карантину? У наступному сюжеті. Лучанин Сергій Біляновський пропрацював водієм маршрутки на автотранспортному підприємстві АТП 10701 більше 13 років. За день до запровадження карантину втратив роботу. Перед початком карантину фірма 10701 перестала існувати. В понеділок я отримав трудову, забрав, у вівторок почався карантин. На початку звільнилися всіх. Це було зв'язано з тим, що встановлювали в місті Луцьку валідацію. Керівники нашого підприємства не відмовилися від встановлення валідації, і міська рада не продовжила договір на підписання утримання маршрутів. За карантином ми не дожили. Ми пішли з міських перевезень, пішли з приміста, нас попросили, скажімо так. На сьогодні на підприємстві залишилось два водія, які не працюють, але ще є на підприємстві. Сергій Біляновський 3 місяці був безробітним, перебував на обліку у центрі зайнятості. Зараз знайшов роботу за спеціальністю, працює водієм самоскида у ДКП «Луцьктепло». Директор обласного центру зайнятості Роман Романюк каже, майже 3000 волинян втратили роботу ще до карантину. Це люди, які протягом останніх 6 місяців не працювали. Додає, під час карантину кількість безробітних збільшилася в декілька разів. В період карантину з 12 березня по сьогоднішній день до нас звернулося 10 800 осіб, які стали на облік і є безробітними особами. Звичайно, не можна говорити про всю повну картину, що саме стільки людей втратили роботу. Адже втратило, я припускаю, значно більше людей роботу, просто не всі звернулися в центри зайнятості. 55-річний Михайло Мичка – безробітний. Нині шукає роботу водія або слюсаря з ремонту та обслуговування автомобілів. Чоловік розповів, у червні звільнився із підприємства за згодою сторін. Я працював в 8-му ЖЕКу двірником, сам живу на Данщині. А скасували транспорт. В одну сторону мені з Данщини до Княжого двору на Соборності. 11 з лишнім кілометрів. Треба було туди пішком 11, назад пішком 11 і ще й працював. Чоловік розповідає, на яку оплату праці розраховує. Щоб не мінімально, а що ж мені мінімально? З мінімальної візьму ще 20%, що лишиться? 3000. З такими великими грішми страшно в місто виходити, можуть обграбувати. Є роботодавці, які непорядно поступали з працівниками, які заставляли людей писати заяви за власним бажанням на звільнення і, відповідно, вивільняли в такий спосіб. Є роботодавці, які в силу специфіки своєї бізнесу, зменшення обсягів виробництва, скорочували працівників. Карантин – не підстава, аби звільняти працівників, каже юристка Наталія Смолярчук. Під час карантину ми спостерігали таку картину, що роботодавці просили своїх працівників звільнитися за власним бажанням. Трудовий кодекс передбачає звільнення працівника за власним бажанням. І це бажання має бути волевиявленням цього працівника. Якщо ж такого бажання немає, то ніякий роботодавець не може вас, працівника, заставити звільнитися. Юристка каже, звільнення за згодою сторін – найпоширеніша підстава, яка була під час карантину. Продовжує, у разі, якщо звільнення відбулося не з ініціативи працівника, роботодавець зобов'язаний повідомити його про наступне вивільнення не менше, як за 2 місяці. Працівникові гарантуються виплати при звільненні за скороченням штату чи зміні в організації праці. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь. Станом на сьогодні в базі обласного центру зайнятості є 2000 вакансій. До карантину було 4000. Як розповів його директор Роман Романюк, роботодавці зменшили потребу в працівниках, переорієнтували свій бізнес, тому зменшилась кількість вакантних посад.
Серед найзатребуваніших професій, з його слів, офіціанти, бармени, фахівці, які працюють дистанційно в IT-сфері, та водії. Продовжуємо випуск інформацією про коронавірус. За останню добу в області зареєстровано 44 нові випадки захворювання на COVID-19. Це на 12 нових випадків менше, ніж попередньої доби. Одна людина померла, розповіла головна санітарна лікарка області Наталія Янко. Найбільша кількість недужих у Луцьку – 18. Одужало за добу 150 волинян. Загалом станом на 6 серпня в області зареєстровано 4108 випадків COVID-19, одужало 3095 осіб, 89 пацієнтів померли. Другу добу поспіль в Україні рекордна кількість нових підтверджених випадків коронавірусу. Вчора зафіксували 1318 нових хворих, днем раніше на півсотні менше. Загалом від початку пандемії маємо понад 76 тисяч випадків, майже кожен другий пацієнт вже одужав, а 1819 людей померли, 31 завчора. Захворіли на COVID-19 семеро працівників головного управління Державної податкової служби у Волинській області. Як розповіла Суспільному завідувачка сектору комунікації Олена Нікотіна, усі вони працівники одного відділу, які в силу службових обов'язків працювали в одному приміщенні. На момент підтвердження діагнозу ці працівники перебували на самоізоляції вдома. Перші симптоми хвороби у всіх працівників були невиразні. На сьогодні працівники з підтвердженим діагнозом перебувають на стаціонарному чи амбулаторному лікуванні, а контактні особи на самоізоляції. У всіх приміщеннях територіальних органів суворо дотримуються вимоги щодо протиепідемічних заходів та вживається комплекс заходів з тим, щоб запобігти поширенню хвороби серед працівників. Враховуючи ситуацію з поширенням коронавірусу, центри обслуговування платників податків працюють за окремим графіком, винятково для надання невідкладних послуг за попереднім записом, сказала Олена Нікотіна. Продовжуємо тему карантину. Усім волинським перевізникам надіслали листи про дотримання карантинних норм. У них йдеться, що курсування автобусів повинне здійснюватися в об'їзд Луцька або ж до меж міста, оскільки обласний центр відноситься до червоного рівня небезпеки поширення COVID-19. Рішення Державної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій і постанова уряду є обов'язковими для виконання. Про це розповіла начальниця управління транспорту облдержадміністрації Наталія Остапкович. Забороняється перевезення пасажирів в місто Луцьк, по місту Луцьку, по міському, приміському, міжміському і міжобласному сполученні, також у залізничному сполученні. На сьогоднішній день перевізники всі повідомлені про відповідальність за порушення карантинних норм. Мають контролювати управління Укртрансбезпеки і патрульна поліція. Припиняти роботу автостанції ми не маємо повноваження, ми тільки попереджали перевізників про відповідальність карантинних норм. Сьогодні автобуси вийшли у рейси, розповіла директорка обласного підприємства автобусних станцій Інеса Корнейчук. І у Луцьк вони заїжджають. Ви дивитесь новини на Суспільному. Склали 119 протоколів і стягнули майже 50 тисяч гривень штрафу від початку року на волинян за самовільне випалювання рослинності. Про це кореспондентам Суспільного розповів Антон Поліщук, начальник відділу Державної екоінспекції в області. Сьогодні рятувальники у Луцькому районі інспектували пожежну безпеку під час жнив. Надія Панасюк продовжить тему. Олександр Омельчук за кермом комбайна 27-й сезон. Каже, за день молотить орієнтовно 33 гектари зернових. Руса. Стоїмо. От. А так, молотим. Скільки теж дозволяє погода. В цьому році, наприклад, 173 тонни намолотили. Це за день. Ну, виїхали, було сухо, було гарно, сипала пшениця. Та й. Нині на полі працює 4 комбайни, каже агроном Ігор Гасан. Додає, молотять ячмінь на 98 гектарах. Зібрати планують до кінця дня. Урожайність хороша, десь 62-63 центнери з гектара. Ми обмолотили по кругу всі поля, обдіскували. Крім того, у нас біля комбайнів завжди знаходиться бочка з водою, яка їздить слідом. Ми стараємося дотримуватись пожежної безпеки.
Сьогодні рятувальники провели профілактичний рейд. Перевіряли правила пожежної безпеки під час роботи на полі та наявності засобів пожежогасіння. Все в нас є. І лопати, і відра. Вода зверху є. Лопатка є теж тут. Вогнегасники перевіряються. Кожен рік одного здаємо на перевірку, а один завжди новий. У Луцькому районі не було зафіксовано загоряння під час жнив, каже Владислав Самойленко, провідний інспектор. По правилах біля лісних масивів, біля доріг повинно бути проорено на відстані 4 метри. Так само на комбайнах повинні бути вогнегасники, повинні бути лопати, повинні бути хлопівки, щоб застукувати, якщо десь загорілося. Начальник відділу Державної екоінспекції в області Антон Поліщук каже, від початку року на Волинян за самовільне випалювання рослинності склали 119 протоколів. За випалювання залишків сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність. Відповідно, на громадян від 3060 гривень до 6120 гривень. І на посадових осіб 15300 до 21420 гривень. Станом на сьогоднішній день притягнули 119 чоловік за загальну суму 48382 гривні. Агроном Ігор Гасан розповів, цими днями молотитимуть пшеницю. Загальна площа 180 гектарів. Надія Панасюк, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь. І до інших тем. Чотири стіни у Луцьку розмальовують художники у рамках стріт-арт-фестивалю «Луцьк Волкінг». Назва проєкту означає «Король стіни», розповіла Суспільному координаторка фестивалю Катерина Шкльода. Каже, що нові мурали створюють на стінах будинків центральних вулиць міста, власники яких погодилися на участь в арт-проєкті. Анна Глущук бачила, як розмальовують стіни будинків. Один мурал на вулиці Шопена, 16, під назвою «Рівновага» художники завершили. Там зашифрували символи, які нагадують про будівлі, що розташовані поруч – військовий музей, палац учнівської молоді, а також річку Сапалаївко та інші, розповіла координаторка фестивалю Катерина Шкльода. Продовжує, зрозуміти символізм малюнку можна не одразу. Для цього треба розшифрувати доповнену реальність. Це значить, що через мобільний додаток R-Murals, який, до речі, теж минулого чи позаминулого року був створений за підтримки Українського культурного фонду, допомагає оживити мурали. Тобто для цих муралів буде створена певна анімація і через ваші мобільні телефони чи будь-які гаджети за допомогою цього додатку у вас буде казка, магія. Цей мурал буде оживати і здійснювати якусь анімовану фігуру чи, можливо, тварини і рослини будуть оживати. Усі мурали малюють по черзі. Зараз над картиною споглядання працює вуличний художник зі Львова Тарас Довгалюк. Його малюнок прикрасить корпус Східноєвропейського національного університету за адресою вулиця Винниченка, 30. Вуличним мистецтвом займаюся дуже давно. Перший раз балончики я взяв років 17, здається, тому. Там ще в школі, коли підлітком був. В Луцьку я не вперше, я кожного року буваю кілька разів в Луцьку. По всій Україні малюю, від сходу до заходу, від півночі до півдня. А наразі в мене йде підготовча робота, я роблю тло для малюнку, задуваю його фасадною фарбою, фарбопультом. Тут ще творчості мало, така більш технічна робота. Цією стіною я працюю сам, з самого ранку, 9-10 година і до 9 вечора, там, поки сонце не сяде. Ще один мурал створять на стіні будинку номер 27, що на проспекті Воля. Що буде там, тримаємо в таємниці, каже організаторка Катерина Шкльода. Продовжує, картина називатиметься «Квантовий стрибок». Її малюватимуть троє митців з Івано-Франківська. Луцький стрітартер Андрій Присяжнюк створюватиме мурал на стіні колишнього кінотеатру «Зміна», що на вулиці Богдана Хмельницького, 40. Зараз на цій стіні залишки старої фарби, написи, пошкоджена штукатурка. Лучанка Олександра Леонтьєва розповіла, що ще півстоліття тому ходила в цей кінотеатр, тому хотіла б, щоб і зараз будівля мала гарний вигляд. В школі працювала, дітей водила на екскурсії, на дитячі кінофільми. І все, тепер не знаю, що там теж з дітьми якісь заходи проводять. А як вам оце зараз, дивіться, от така стіна? Сприймаю, це дуже страшно. Обписано все, обмазано. І тільки щось поремонтують і знову попишуть, хто то пише, чого їх не ловлять, сама не знаю. Протягом двох тижнів усі об'єкти планують завершити, каже Катерина Шкльода. Підбиватимуть підсумки фестивалю 22-23 серпня. Анна Глущук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.
Ще у випуску про таке. У Луцькому зоопарку 4-річному пітонові побудували засклений вольєр, розповіла директорка звіринця Людмила Денисенко. Як доглядають за плазуном і як реагують відвідувачі на жоріка, саме так називають пітона, бачила Надія Панасюк. У Луцькому зоопарку 4-річний пітон на прізвисько Жорік з'явився торік у жовтні, каже директорка Людмила Денисенко. З її слів, плазуна безплатно передали артисти цирку. Додає, весь час він був у тераріумі в адмінбудівлі звіринця під наглядом ветеринара. При побудові нового вольєру було вирішено, що Жоріку ідеально тут і простір, і сонячні ванни може прийняти, і водяні ванни. На експозиції Жорік буде теплі дні, ну це максимум до жовтня місяця. Будемо дивитися, яка буде осінь, а потім знову переїде у свій тераріум, у кабінет ветлікаря на холодну пору року. Ветеринарний лікар зоопарку Володимир Когут розповідає, орієнтовна вага плазуна – 30-35 кілограмів, довжина – понад 3,5 метри. Одній людині дуже важко закинути на плече, треба, щоб хтось була стороння допомога, щоб його підняти. За цей час я звик до нього, він до мене якось так відноситься. Осторонь мене тримає, але все одно знає, що та людина така, яка йому кидає харч, яка допомагає йому жити. Володимир Когут каже, харчується пітон двічі на місяць. Ми переважно даємо йому гризуни або птицю. Десь в середньому кілограм корму йде йому на одну прийомку. Вперше побачила пітона Тетяна Левенець разом з сином. Супер. Страшно? Ні. Дуже. Ні. Мені не страшно, тільки зараз побачив. І як? Нормальний, люкс. Дітям цікаво, бо ж ну, де таке ще можна побачити, то, звісно, класно. Головне, щоб нікого не з'їв. Ми були в Рівному в прошлому році, то тут набагато краще. Людмила Денисенко розповіла, у зоопарку є анаконда. Побачити її відвідувачі не можуть. Цей плазун наразі мешкає у акваріумі в одному з кабінетів адміністрації. Анакондочку подарували на 40-річчя зоопарку колеги із Одеського зоопарку. Вона у них народилася, приїхала до нас, десь була довжина її 40 сантиметрів. Наразі вона вже збільшилася до 80 сантиметрів. Протягом ще 1,5-2 роки вона ще буде рости. Директорка зоопарку говорить, у планах побудувати тераріуми, аби відвідувачі могли бачити плазунів. Надія Панасюк, Віталій Гаврилець, новини на Суспільному, Луцьк. За кілька хвилин до вашої уваги передача «Тема дня». Про що йтиметься цього разу, розповість Вікторія Комендант. Як діє у Луцьку жорсткий карантин, як слід сприймати постанову про червону зону, про це сьогодні будемо говорити у темі дня. Червона зона у Луцьку, правова оцінка і наслідки. Такий фокус сьогоднішньої розмови. До студії запросили кандидата юридичних наук адвоката Василя Самолюка та адвокатку Оксану Щасюк. Отож, не пропустіть уже за кілька хвилин. І це усі новини на сьогодні. Дякуємо, що були Суспільним. На все добре.